Мобілізація в Сумах на межі фолу. Четверту хвилю призову в обласному центрі ледь виконали на третину. Серед усіх міст області у Сумах найнижчий показник. Тут виконали план лише на 38%. Очільник області переконаний – це саботаж міського керівництва. Тим паче мер Сум уже більше тижня не з'являється на роботі. Сьогодні він знаходиться у відрядженні. Де? Одеса. В Одесі його немає. Будь ласка, сказати мені, дати довідку, де міський голова перебуває вже протягом тижня. В той час, коли у нас в Сумах провалена кампанія по мобілізації повністю по місту Суми. Ми зв'язалися телефоном з Олександром Лисенком. Той переконує, провалюють план зараз, бо раніше попрацювали наповну. А претензії губернатора вважає надуманими. Це голова обласної адміністрації каже, що мер відпустить. Так я вам хочу сказати, що я не відпустю. А я йому поясню, де я знаходжусь. Перші три хвилі ми виконали більше понад 100%. От, а зараз вже складно, тому що люди знають, не відкривають двері, бойкотують підприємства, керівники великих підприємств і відправляють відпустку своїх працівників. Тим не менше, три райони області – Липоводолинський, Лебединський і Краснопільський – уже встигли перевиконати мобілізаційне завдання. Їх показники перевищили 100%. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС.